залишитись якась Московія, яка вже не буде мати ніяких імперських амбіцій, вже буде не здатна знову напасти на Україну. Цю загрозу ми маємо знищити, прибрати остаточно. Артилерії. Весь український народ був як єдиною такою потужною силою, хвилею на відсіч російської агресії. В військкоматах довжелезні черги було дійсно дуже важко пробитись до ЗСУ, щоб захищати свою державу. І всі люди, які зі мною разом туди прийшли, я настільки задоволений, що вдалося їх з ними познайомитись, бо, як Черчилль казав, «The very finest hour», коли він згадував про британську націю, так само там я побачив, як люди, найкращі люди, їх найкращий час стали на захист, щоб ризикувати своїм життям, покинувши свої цивільні професії, успішну кар'єру, бізнес або що, пішли ризикувати життям, щоб захистити Україну. Наш батальйон приймав участь в захисті міста Києва і околиць Київської області. Потім, коли вже безпосередня загроза на Київ була усунута, російська армія була змушена відступити, понесши величезні втрати, була відкинута від Києва нашими силами. Тоді наш батальйон направили для виконання завдань на південь. Люди там дуже мотивовані продовжувати оборону, війну, продовжувати наступ, коли для цього є відповідні умови. І я впевнений, що ми, іншалла, і Крим звільнимо, і повернемось додому. Ну і не тільки ж ми в Збройних силах цією задачею займаємось, а на інших фронтах дипломатичного, наприклад, теж і інші кримські татари, і вся українська нація політична загалом продовжує боротись за звільнення наших територій, наших людей. І кримські татари, звісно, теж не можуть залишатись осторонь, коли вирішується доля майбутнє нашої держави. Тому дуже багато кримських татар в Збройних силах на різних напрямках, в різних родах військ. І ми всі боремось за звільнення Криму, за захист всієї України, за повернення додому в Крим.